Паломники з'їжджаються до Умані. У місті наразі перебуває понад 10 тисяч хасидів, з них майже 1000 – це діти і 7 жінок. Загалом на святкуванні єврейського Нового року в Умані очікують 24 тисячі паломників. Їдуть вони з усіх куточків світу, абсолютна більшість – з Ізраїлю. Також з Німеччини, Франції, Великобританії, США, Італії та Індії. Зустрічати свято Рош Хашана хасиди будуть із 4 по 6 вересня. Культові заходи за традицією відбудуться на могилі цадика Нахмана і в приміщенні місцевої синагоги. Охоронятимуть громадський порядок півтисячі правоохоронців. Допомагатимуть їм ізраїльська поліція.